Одразу 6 вугільних копалень на Львівщині зупинилися. Шахтарі вийшли на протест. Вони перекрили дорогу, що веде до польського кордону. Чому, з'ясувала Христина Гашенко. Міжнародна траса Львів-Рава-Руська до українсько-польського кордону трохи більше 60 кілометрів. На пішохідному переході понад 100 шахтарів вимагають виплатити зароблене. Без черги пропускають лише громадський транспорт і машини з дітьми. Решту автівок – що 15 хвилин. Зарплату! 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 Нам не платять заробітної плати. Лютий, березень, квітень, травень. Відгрузки ніякої. Наші вугілля не читають за якісно. Призупинили роботу на 6 львівських копальнях. Тільки життєдіяльні шахти, відкачка води, за газом слідкують спеціальні дільниці, спеціальні служби. Так, життєдіяльні шахти підтримуються. Склади з вугіллям на шахтах заповнені вщерть. Майже 2 місяці його не купують, кажуть гірники. Усе через високу ціну. Тонна вугілля коштує 2800 гривень. Шахтарі пояснюють, це задорого для ТЕЦ, тож просять Міненерго знизити вартість, як торік. Ринкова ціна зараз вугілля влітом на даний час близько 2400 гривень. І тому наше ДП не може брати своє вугілля ні на одну електростанцію, тому що у нас є завишена ціна, завишена нашим міністром. Ми з ним зустрічалися 15 числа, він обіцяв нам 15 травня підписати протокол про зміну ціни на вугілля. І він пішов у відпустку і ніякого протоколу не підписав. Заповнені склади, екологічна загроза, кажуть гірники. Вугілля може самозайнятися. Щоб уникнути небезпеки, видобути якнайшвидше треба продати. Щоб можна було, по крайній мірі, вийти з ситуації, виплатити заробітну плату людям за рахунок вже відвантаженого вугілля. В обласній адміністрації запевнили, частину зарплати гірники отримають до кінця тижня. Про відвантаження вугілля сказати нічого не можуть. Минулого тижня Кабінет міністрів прийняв відповідне рішення про виділення коштів в розмірі 295 мільйонів гривень, але це стосується всіх шахт, які знаходяться на території України. Розподіл коштів, який буде передбачений безпосередньо для шахт, які знаходяться на території ДП «Львіввугілля», буде відомий після того, коли відповідні аналітичні речі зроблять профільний департамент Міністерства палива енергетики. Шахтарі порахували, львівські копальні отримують майже 40 мільйонів гривень. І цього не вистачить навіть на зарплату за лютий і березень. Тож гірники вкотре планують вийти на мітинг до Міністерства енергетики. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область.